важливих надзвичайних подій, які трапилися за минулу добу на території міста та області. Далі в ефірі це програма «Надзвичайна ситуація». Мене звати Катерина Ярова. Я вас вітаю. Ранковий пікет УМВС, громадськість та представники ЗМІ прибули до обласної міліції на представлення нового начальника. Сюди ж приїхав зі столиці заступник міністра МВС та усіх присутніх журналістів запевнив, візит призначений лише для перевірки роботи рівненських правоохоронців. Головного міліціонера Рівненщини не представлятимуть, принаймні сьогодні. Та, схоже, присутні не всі у це повірили, адже невдовзі з'явився і один з кандидатів на цю посаду – Микола Щирук. Офіційного повідомлення про представлення нового начальника МВС не оприлюднювалося. Втім, через неофіційні джерела виплила інформація, начебто уже сьогодні Рівненщина таки може отримати головного міліціонера. Щоправда, представлятимуть його таємно. Уже зранку біля стін МВС зібралася громадськість та журналісти перевірити це. Сюди ж прибуває заступник міністра МВС та все спростовує. Мовляв, запланована нарада особового складу виключно робочого характеру. А моя мета сьогоднішнього – розібратися з ситуацією, яка в Рівненщині, зі складом, щоб він сьогодні почав працювати і нести ту свою, виконувати задачу, яка стоїть у нього в відповідності з законом. А міліція працювала, ну, недостатньо. Сергій Чеботар також запевнив, призначення головного міліціонера Рівненщини не пройде поза увагою громадськості. Начальник УВС буде призначений після того, як буде проведений конкурс, як заявив міністр. Скрізь є, будуть подані всі кандидатури. Після того, як будуть подані всі кандидатури, люстративний комітет в Києві розгляне це питання за участю представників, ви знаєте, Соболєва, там, преси, захисників прав людини, Захарова, ще інших. Всього. І після цього тільки буде винесено рішення про призначення начальника УВС. У той же час біля управління МВС з'являється і один з кандидатів на вакантну посаду – Микола Щирук, до речі, якого напередодні просував нардеп від «Батьківщини» Микола Кучерук. У присутніх громадських активістів це викликало сумнів, тому на робочу нараду міліції Щирук так і не потрапив. Для чого? Ви знаєте, що громада виступає проти вашого призначення? Ви рветесь через громаду? Ви приступаєте через людей? Давайте, поясніть мені, що в чому виражається проти? Я не розумію, чого ви кажете туди? Не говоріть, будь ласка. Один говорить, я слухаю. Люстраційний комітет вас не затвердив. Що значить не затвердив? Ви знаєте то, що вас не затвердив. Ви знаєте, як ви знущались над людьми, коли ви працювали в Костопорі? Приклад був. Був приклад. Тараса. Значить, ми пояснили, я все пояснив. Ви рветесь до крісла? Ні. Ні. Для чого ви дестабілізуєте ситуацію в нашій області? Ви задаєте питання, але не по суті. Куди ви йдете? Чому ви туди йдете? Куди ви рветесь? Хочемо попередити, що якщо буде назначено людину, яка не буде підходити громадськості і працівникам міліції, ви знаєте, вже було одне назначення. Працівники міліції повинні виконувати свої обов'язки. Ми не будемо те, що підходить міліції. Вони ще що виконують. Ще одна спроба Миколи Щирука потрапити все ж таки на цю нараду теж закінчилася невдачею. Громадськість не пропускає його. Завтра буде Майдан стояти, ви розумієте? Розумієте, що ви робите цими своїми діями? Ви ходьте, чого ви зайшли тоді? Де ваш розум? Жодна кандидатура без люстраційного комітету не пройде. І не кажіть, що ви пройшли люстрацію. Не пройшли. Я заявляю це офіційно. Я член люстраційного комітету. Я дуже добре розумію, що сьогодні вакуум означає саме вас. Дуже добре розумію. Я думаю, що ви знаєте, що ви. І хто лобіює, ми знаємо. Тому що це квота «Батьківщини», яка хоче сьогодні протягнути вас на посаду. Кандидат на посаду начальника МВС заявив, у разі його призначення не відмовлятиметься від крісла головного міліціонера Рівненщини. Мовляв, якщо посаду довірить міністр, то він не має права брати самовідвід. Сьогодні, за словами Щурука, він хотів познайомитися із правоохоронцями та показати себе. Адже, можливо, їм прийдеться разом працювати. Нині обов'язки начальника МВС виконує Сергій Ганзелевський. До інших тем про екстрені випадки. Двоє неповнолітніх дітей пішли із дому через конфлікт із відчимом. Майже тиждень їх розшукували правоохоронці. Живуть брати у селі Клевань разом із мамою та відчимом. 31 березня хлопці, яким по 13 та 11 років, взяли таємно з дому майже 400 гривень, особисті речі та пішли у невідомому напрямку, нічого не сказавши матері. Так і не повернулися додому. На пошуки дітей правоохоронці залучили 6 груп. І майже через тиждень тікачів
виявили на зупинці громадського транспорту у селищі Клевань. Назар та Дмитро пояснили, що пішли із дому через конфлікти із відчимом, хоча мати з чоловіком розповідають, що спірні питання виникають, але виключно у виховних цілях. Дмитро та Назар стверджують, що повертатися додому не хочуть, але бажають жити лише з матір'ю. Дітей передали в обласний центр соціально-психологічної реабілітації. Після проведення необхідного курсу буде вирішено їх місце проживання та подальшу долю дітей. СБУ затримали чоловіка за контрабанду предметів для прихованої фото-відеозйомки. Житель Дубровицького району придбав ці речі у Республіці Білорусь. А на Україні мав намір їх збути. Усього 5 екземплярів такої техніки чоловік замаскував під наручні годинники та заховав у подвійному дні сумки. Втім, непомітно перевезти їх через кордон зловмиснику не вдалося. У пункті пропуску Городища Рівненської митниці його затримали співробітники СБУ та прикордонники. Затримали 28-річного безробітного жителя міста Дубровиця. Переміщав контрабандним шляхом з Республіки Білорусі на територію України спеціальні технічні засоби негласного отримання інформації. А саме 5 предметів СТЗ, закамуфльовані під побутові прибори. Слідчим відділом УСБУ в Рівненській області було відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 201 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі терміном від 5 до 12 років з конфіскацією предметів контрабанди та майна. Боєприпаси. Люди знаходять у себе на городах. Чергові випадки зареєстровані на Млинівщині. Під час проведення сільськогосподарських робіт на присадибній ділянці жителі села Пекалів Млинівського району натрапили на артилерійський снаряд калібру 76 мм часів Другої світової війни. Того ж дня такий же снаряд викопали у селі Арчишин. Техніки головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій обережно вилучили снаряди, вивезли у спеціально відведене безпечне місце та знешкодили. У службі порятунку вкотре застерігають про необхідні заходи безпеки у разі виявлення артефактів часів війни. Не беріть їх до рук. Не переносьте і ні в якому разі не намагайтеся розпиляти. Необхідно відразу повідомити про знахідку місцеві органи влади, правоохоронців та найближчий підрозділ Державної служби з надзвичайних ситуацій за номером 101. Ну а далі статистика за останню добу. Працівники Державтоінспекції на дорогах обласного значення дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими не реєстрували. Незаконних заволодінь транспортними засобами скоєно не було. Всього водії порушили правила дорожнього руху 80 разів, а 9 із них керували авто у стані алкогольного сп'яніння. Рятувальна служба області минулої доби тричі виїжджала за сигналом тривоги на ліквідацію пожеж. Що ж, це все на сьогодні. Якщо маєте бажання знати більше, заходьте і на наш сайт. Там постійно оновлюється інформація. Також слідкуйте за оперативними повідомленнями із життя міста та області і в рубриках «Без коментарів» та «Пряма мова» у ефірі телеканалу «Сфера». Дякую, що довіряєте, і побачимось.